Кабінет міністрів запускає в роботу законопроєкт та акти, які скасовують трудові книжки. Замість них робітники отримуватимуть електронний документ з інформацією про свій стаж роботи. Документ планують об'єднати із системою BankID. Повністю відмовитися від трудових книжок планують уже до кінця року. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міністр Кабінету міністрів Дмитро Добілет.